Запальна самба, традиційна бразильська кухня та дорогі костюми. Ріо-де-Жанейро готується до легендарного щорічного карнавалу. Якою ціною дається організаторам яскраве дійство? Дізнайтеся от з нашого сюжету. Свято наближається. Лічені дні залишилися до старту найяскравішої події року в Бразилії. Фестиваль запрошує усіх охочих уже цієї п'ятниці. Дійство триватиме 5 днів. Невід'ємна частина заходу – парад вуличних музикантів, об'єднаних у так звані блоки. Усього близько 400 музичних груп пройдуть знаменитим проспектом Самбадром, створеним спеціально для карнавалів. Для багатьох учасників фестиваль – це можливість уперше заявити про себе широкому загалу. Ми були просто аматорами, які виступали на невеликих парадах. А зараз ми вирішили створити власний гурт і позмагатися на фестивалі. Я вважаю, що ми досягли неабиякого успіху. Успіх, однак, має свою ціну. Держава не фінансує фестиваль. Чималі гроші йдуть на підсилення звукових систем. А що вже й казати про заходи безпеки? Організатори визнають, знайти приватних спонсорів не так просто, особливо під час економічного спаду у Бразилії. Тому вимушені брати плату з музикантів за участь у фестивалі. Загалом виступ кожного блоку оцінюють у понад 20 тисяч доларів США. Кожен із нас виступає добровольцем, тому гроші ми розподіляємо на всіх. Люди і не уявляють собі, як фінансувати. Цього року у нас не буде жодних спонсорів, тому ми створимо свято власними силами. Щорічно фестиваль приймає у себе близько мільйона туристів з усіх куточків світу. Глядачі побачать виступи бразильських шкіл самби та кізомби. Головною ж подією стане костюмований парад. Ірина Іванова, Єлизавета Журавель, новини телеканал Інтер.